В обласному центрі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олександром Ульяницьким. Шкода, втрачаємо цвіт нації. У Луцькому дворі спилюють дерева, щоб облаштувати паркомісця. Деякі мешканці обурюються щодо такого благоустрою. Все закатують в бетон. На тих деревах, які зараз зрізають, гніздяться пташини. Волинські школярі готуються до свята останнього дзвоника. Репетирують вальс. Це як ота краплина радості, отого щему. У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Олександром Ульяницьким. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучанина Олександра Ульяницького призвали на військову службу по мобілізації торік у перші дні березня, на початку повномасштабного вторгнення, розповіла Наталія Віталіївна, вчителька його сина-другокласника Максима. Дуже щирий, добрий, хороший, який ще хотів багато жити, багато років, виховати свого сина, теж гідним патріотом України. Для нашої родини шкільної це дуже велика втрата. Його дружина – це наша учениця нашої школи. Загинув Олександр Ульяницький 7 жовтня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нова Кам'янка Херсонської області, розповів знайомий загиблого бійця Артем Запотоцький. Каже, рідні до останнього сподівалися та вірили, що він був живий чи у полоні. Загиблому військовослужбовцю було 52 роки. Це боксерська спільнота, ми разом займалися спортом. Він набагато старший і, ну, скажімо так, нам було до чого тягнутися, коли ми займалися. У нас був яскравий приклад. Шкода, втрачаємо цвіт нації. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, колеги, лучани. Був він, направду, дуже гарним сім'янином. Дуже уважним, як і до дитини, як і до дружини. Гарна сім'я, молоді, красиві люди. Шкода, страшно, шкода. А перейшов від смерті до життя. Це чоловік нашого куратора Ульяницької. І ми прийшли підтримати її і висловити шану і подяку її чоловіку за те, що він став героєм, на жаль, посмертно. Горе велике її. Я не можу того висловити, дорогенькі, за тих всіх, які загинули. А тим, що служать, бажаю, щоб їх ангелів-охоронців охороняли. По завершенню чину похорону домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Церемонія прощання завершилась виконанням гімну України. Поховали загиблого військовослужбовця Олександра Ульяницького на міському кладовищі у селі Гаражджа. Олена Чорнуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк. Волинські волонтери придбали для бійців на передову автівку, гроші на яку назбирали завдяки небайдужим людям, розповів Суспільному волонтер Тарас Кравчук. Телефонує військовому, який їздитиме цим автомобілем. Алло, Міша, привіт. Дивись, ми вже біля машини, машина в Луцьку, там покрасили, колеса поміняли, там доробляємо вже технічно, будемо готувати її передавати. Це дуже важлива техніка для того, щоб пересуватися якомога швидше на позиції, з позиції. Дуже всім дякую за цю підтримку. Тримайтесь, хлопці. Тарас Кравчук розповідає, збирати кошти на позашляховик розпочали після того, як бійці 57-ї бригади втратили авто біля Бахмута. Розстріляне авто привезли з передової і поставили у центрі Луцька біля пам'ятника Тарасові Шевченку 2 тижні тому. На перший день Пасхи цю автівку, яка стоїть розстріляна, якраз попала там, не знаю, чи під мінометний, чи артилерійський обстріл. Хлопці скинули відео. Наша остання автівка, позашляховик, ось результати обстрілу. Почали збирати кошти, поїхали наші друзі лаветою. Туди завезли машину, а назад лавета була порожня, ми попросили, вони погодилися, евакуювали з дороги життя цю автівку, привезли в центр міста, поставили тут і збір почався активніше. Тому ми змогли придбати новий позашляховик, встигли вже його сюди привезти, ще не встигли повністю технічно його доробити. Ця машина надійна, каже волонтер Сергій Авраменко. Саме він повезе автівку бійцям на схід. Може комусь незручно, то, що праворульна, але зато дуже надійний автомобіль.
поставили ему тепловизор, поночное бачення. Резина не шумна, протектор добрий, болотина нова. Взяли сразу на одно колесо більше. Мотор добрий, машина їде нормально. Хлопці будуть задоволені. Ми вже зібрали всю суму, нам вистачило на ремонт цієї автівки. Заплатили ми 4,5 тисячі євро. Стару автівку ми завеземо на сервіс, оглянемо її. Є велика ймовірність, що ми її також відремонтуємо і передамо хлопцям. Перехожі писали на автівці побажання військовим. Стараємося долучатися і підтримувати хлопців наших. Дуже приємно брати навіть таку найменшу участь у цьому, тому що в зв'язку там зі своєю хворобою не можу захищати країну, але маю можливість дякувати нашим хлопцям за те, що так тут розмовляю з вами. Виграть вогне Польська з вами. Їм важливо знати, що їх чекають, їх люблять. І саме головне, в них вірять, бо без них ми б не могли просто тут гуляти, насолоджуватись сонячним днем. Придбаний автомобіль волонтери доправлять бійцям на фронт наступного тижня, сказав волонтер Сергій Авраменко. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк. По вулиці Наливайка у Луцьку сьогодні завершують розчищувальні роботи для облаштування прибудинкових територій, розповів Суспільному бригадир компанії «Житлобуд-2» Олександр Ковердюк. Підготовку до ремонту, каже, розпочали у понеділок. Сьогодні розчистили ділянку довжиною 100 метрів. Дерева тут ті, які вже простояли. Багато тільки дорізаємо, вони вириваються з корнів, падають. Я розумію, в таких моментах треба його трошки обмолоджувати, старе знімати, а нове посаджувати. Щоб облаштувати новий паркінг, говорить голова ОСББ «Наливайка об'єднане» Оксана Денисюк, необхідно зрізати старі дерева. Усі дозволи, каже, отримали. Посадимо молоденькі деревця, які будуть гарні, за якими будемо доглядати, тому що ці дерева, що росли, вони вже старі, вони за ними, до речі, ніхто не доглядав ці всі роки. Всім горить, нема де машин ставити, тому що зробили скоріше. Лучанка Клавдія Кузьмич мешкає у будинку по вулиці Наливайка 6, якому 50 років. Пригадує, сама висаджувала деякі саджанці, однак, каже, старі дерева зрізати необхідно. Ми наполягали, щоб тут зробили реконструкцію через те, що проїзд дуже вузенький, машини ставлять на тротуарі, дощ іде, мусиш виходити, отут, наприклад, калюжі стоять і собачкою виходиш гуляти, не можна обійти. З її слів, не усі жителі вулиці Наливайка підтримали таку ініціативу. Мешканка будинку номер 8 Надія Калініна розповідає, що особисто збирала підписи проти викорчовування дерев. На тих деревах, які зараз зрізають, гніздяться пташини. Пташенята вилетять тільки в липні місяці. Тобто нищимо все живе задля того, щоб закачати все в асфальт, в бетон і зробити паркінг. Ми назбирали необхідну кількість підписів проти зрізки. Я віднесла відповідні інстанції. Голова ОСББ виставляє свій пост, що робимо ввечері нові збори, бо це нелегітимні підписи. Голова ОСББ «Наливайка об'єднане» Оксана Денисюк коментує це так. У мене є 53 квартири з 70 за. Далі вона збирала підписи, бо в неї береза перед вікном, вона більше її турбувала ця береза, але ми цю березу і не зрізаємо, бо вона не підпадає під дорогу. Наразі ми зібрали треті збори 17 травня, на яких ми обговорили і з нею, і вона була присутня, і всі підписалися, вона сама ж підписалася за зрізання цих дерев. Схожа ситуація була у дворі на вулиці Конякіна 10А 5 років тому, говорить голова ОСББ Оксана Денисюк. З її слів, на місці старих висадили молоді деревця, за якими є належний догляд. Відразу після зрізання дерев по вулиці Наливайка, говорить Оксана Денисюк, старий асфальт зніматимуть, а на його місце викладуть бруківку. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. Дев'ятикласники Торчинського ліцею вперше сіли за шкільні парти у 2014-му, коли розпочалася війна. Нині вони – випускники, говорить школярка Христина Кревська. Було вчитися важко. У нас перша лінійка, яка була 1 вересня в 2014 році, проходила також з певними обмеженнями. Ми не співали, так як в країні був дуже напружений стан. Коли залишилось буквально 2 тижні, здається, що це дуже важко і не хочеться прощатися з вчителями, які вже стали рідніми, з класною обстановкою, з однокласниками.
У ліцеї не змінюють традиції проведення свята останнього дзвоника, каже Христина. Дівчина разом із своєю подругою Яною Банадою навчають однокласників танцювати вальс. Так, говорить випускниця, прощатиметься з школою. Це музика іде, і вона питає теж та далі, коли типу, просто вони не чують музики і там раз, два. Підібрали пісню під наш вальс «Христина Соловій, хто як не ти». І це, мені здається, пісня переплітається з сьогоденням нашої країни. Мені дуже подобалося, коли я був ще в молодших класах, як старші класи танцюють вальс, коли дівчата дуже граційно та гарно вигинаються, коли мужні хлопці їх підтримують. Це все так синхронно, це все так гарно було. І я завжди хотів це повторити. 14 пар репетирують вальс у дворі школи. На завершення репетиції – фотосесія із першою вчителькою Надією Баранчук та іншими педагогами. Ці учні вміють пронести і свій патріотизм, і підкріпити його засобами, і мистецтва, і засобами, як кажуть, тих освітніх таких процесів, яких треба для нашого нового часу, для того, щоб ми дійсно були цивілізованою і розвиненою країною. Цього року навчання в 9 класі завершують 66 випускників, в 11-му – 27, говорить заступниця керівника Торчинського ліцею Ольга Федорчук. Війна забирає саме дорогоцінне, забирає наших чоловіків, синів, братів, тобто багато з наших, будемо так казати, нашої родини, великої української родини, всі на передовій. Але випускний є раз в житті. Батько, який на передовій, він буде радий і задоволений подивитися відео, як його дочка або син вальсують. Як розповіла Тетяна Соломіна, заступниця керівника обласного управління освіти і науки, цього року в області завершують навчання у 9 класах 12 879 школярів, із них 134 – переселенці. Навчання в 11 класі завершують 7624 школярі, із них 691 отримає золоту медаль, 198 – срібну. 70 переселенців також є випускниками в 11 класі. Свято останнього дзвонику залишається. В часі розводять, як правило, початкову ланку освіту, базову, а для учнів 9-11 класів, як правило, проводиться окрема лінійка, на якій присутні батьки, друзі дітей, рідні, і школа проведжає своїх випускників традиційно і вальсом, і гімном школи, і побажаннями вчителів. Посадовиця говорить, навчальний рік у волинських школах має завершитися до 31 червня. Звичних випускних у більшості закладів освіти не буде, зважаючи на безпекову ситуацію в країні. Усі рішення ухвалює керівництво шкіл спільно із батьками. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк. У Луцьку завершились 34-ті міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля, розповів Суспільному головний суддя Володимир Грушовінчук. Каже, у турнірі взяли участь понад 100 рятувальників з 12 регіонів України. Найтитулованіший спортсмен у збірній Одещини – Денис Ясипенко. Від початку повномасштабного вторгнення наша робота, на жаль, змінилася в худшу сторону, тому що нас долучали до розбору завалів після ракетного обстрілу та інколи гасіння пожеж. Було важко не тільки фізично, але й морально. Змагання у Луцьку тривали 2 дні. В програмі було 4 дисципліни. У перший день в командному заліку першість вибороли волинські рятувальники. Розповів учасник команди Олександр Андрійчук. Каже, пожежну естафету пробігли за 57 секунд. Нині 7 спортсменів показували бойове розгортання з подачею 2 стволів. Вони мають під'єднати смоктуючі рукави до мотопомпи і до баді, де відповідно є. Мають забрати воду з баді, подати воду по рукавам, прокласти лінію і залити 2 мішені якнайшвидше. Першими на старт вийшли рятувальники Дніпропетровської області. Для цього виду змагань використовують усе своє спорядження, розповів тренер команди Павло Скуба. Нам потрібно 3 рукава, які магістральна лінія, розгалудження. І 2 ствола. Для цього ще потрібно 2 рукава всасуюча, які забирають із ємкості кубометр води. За результатами 2-денного турніру лідерами загальнокомандної першості стали спортсмени-рятувальники Черкаського інституту пожежної безпеки. Волиняни – 2-й, кияни – 3-й, сказав головний суддя змагань Володимир Грушовінчук. За традицією, команда-переможниця в дисципліні «Бойове розгортання» влаштувала тренеру купання.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.